поцілили просто посеред білого дня в центрі Києва. Дівчині прострелили руку. Трапилося це на Великій Васильківській напередодні по обіді. За словами хлопця, потерпілої вони сиділи в дворі на лавці, як раптом почули різкий хлопок. Через мить з'ясувалося, що у 20-річної дівчини рука стала стікати кров'ю. На місце негайно викликали медиків і патрульних. Лікарі надали першу допомогу постраждалі, її життю нічого не загрожує. За припущенням хлопця, дівчини стріляти могли з вікна або балкон одного з сусідніх будинків. Коли ж правоохоронці опитували мешканців, одна із них, 61-річна мешканка, зізналась, що стріляла в молодих людей. За словами жінки, їй не сподобалася їхня поведінка. Також в приміщенні поліцейські виявили помпову рушницю, патрони та кульки до пневматичної гвинтівки. Наразі відкрито кримінальне провадження за хуліганство. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі.